Подкаст 1 2, 3, нарешті знову на нашому Ютубі. Що може бути для них червоними пропорцями в церкві? Ось гріх. Тобто, і ти розумієш, що, наприклад, серед служителів це є там ще десь. Опа! Це бо це хаос. Де Ісус навіть не сам сидів. Чи все ок зараз тут відбувається? Не відключайтесь. Друзі, всім привіт. Подкаст 1 2, 3, нарешті знову. На нашому Ютубі ми раді бачити всіх вас. Сподіваємося, що ви раді бачити нас. У нас нічого не змінилось. Давід, Славік і я, Андрій. Ми сьогодні з вами будемо говорити на цікаву та актуальну тему. Але перед тим як ми до неї перейдемо, згадаємо, що на попередньому подкасті Глорія ходила за нами і показувала шопер, який ми обіцяли розіграти за найкрутіший коментар з пропозицією по темі для подкасту. І якщо ви додивитесь цей підкаст до кінця, подкаст, підкаст. Подкаст. Обов'язково додивіться його до кінця. Тоді ви побачите, хто переміг. Ну, а зараз дзвіночок, вподобайка, і поїхали. Друзі. Ми говоримо з вами, будемо говорити цілий наступний місяць про церкву. Тема місяця моя церква. У нас в кінці вересня річниця. Ми будемо відзначати день народження нашої церкви. Хто пам'ятає, скільки років нашій церкві? Опа! А, Буде чи тут є? варіанти відповідей можна, як в це типу питання? про мільйонера шоу. Да, да, да. Скільки років церкві спасіння? Буде 31. Тому що ми відсвяткували 30-річчя в великому залі. А це, до речі, було зручно. Тобто, це така стала наша відправна точка в підрахунку наступних річниць, так, правда? Так, я, я, я ну, згадував, і я теж від цього відштовхнувся. Ну, Славік Я відштовхувався від ваших тільки, що слів, скажімо. <райм> все, все. Ну не судіть нас, якби за це. Ні, я пам'ятаю, що церква завжди, коли не буде річниця, це на рік менше, ніж мені. Так мені важко. Або ну, на легко. рік більше, ніж того року. Ну, я запишу зараз. <рес> ну, так, кстати, так можна і свої дні народження враховувати, і в принципі. Окей, добре, ми переходимо безпосередньо до самого подкасту Моя церква. І у нас сьогодні будуть такі досить цікаві, інтригуючі, може трошечки, трошечки провокативні питання, але я думаю, вони важливі для людей, які ходять до церкви. Але перше питання до нас просте, базове, якою сьогодні я бачу здорову церкву Ісуса Христа? Тобто, зрозуміло, що це буде така відповідь на трактат там про прям всі-всі-всі пункти. Але так, от, якщо коротко, якою є здоровою ваша церква в вашому розумінні церква Ісуса Христа. І в твоєму теж. І в, так, да. в нашому <рес> розумінні. Так, так, так. Ну, я хочете, може, Давай, почне. Я б мене, типу, я думка, маленька, поки ви будете думати. От, якщо чесно, от я коли почув це питання, от, да, вперше. І взагалі буває, чую його, от, якою має бути церква зараз, Христа. І мені чомусь завжди хочеться сказати такою, як колись була. Бо. Мені здається, що за ці дві тисячі років такі були моменти, е ну, скажімо, плюс-мінус дві тисячі років нас да, народження церкви, от, то ми бувало дуже далеко від тої церкви, яку він започаткував, от, відходили. І мені здається, що зараз є такий час крутий, от, час е е е важкий. І саме в такі часи, напевно, було б класно, щоб ми були такі, як саме, коли Христос був на та, та церква. Напевно, це вся мрія християн повернутися до тієї церкви, справжньої церкви Христа, з тими принципами, які там були, з спілкуванням, яке там було, там було постійне спілкування. Ну давай, да, коротко, бо ти так, ну, це така відповідь Христос. Типа, давай, от коротенечко, яку, от ти кажеш, я, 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 щоб церква була такою, як тоді. Да. Якою церква була тоді? Якої тоді, типу, Мені здається, що найбільше, найвиразніше, що було тоді, це єдність. Тобто ніхто там не задумувався сильно про якісь там. Форми одягу, чи ще якісь там купи, купи, купи речей, про які ми почали вже пізніше, напевно, задумуватися, коли там сильно довго думали. От під часу тоді було мало щоб думати, і тоді була така єдність крута у людей, єдність в плані там ну, єдність один з одним, єдність з Богом. Тоді, знаєш, Таке був було движення, так сказати, таке молодіжне слово. Тому, напевно, це най, найбільше, що для мене виділяє. Можливо, там ще можна ціли, ці, цілу радугу цвітов, цілу радугу різних аспектів сказати, але ну, мені здається, єдність. Круто. Ну можливо, якщо так також не дуже довго про це говорити, я б сказав би, що церква має бути такою якою христоцентричною. От в моєму, ну, як в такому розумінні, щоб не дивлячись на те, про те, що говорив Славік, що да, можна багато там форми змінювати, там багато речей, але ось якщо Христос завжди є в центрі, якщо Євангелія завжди є в центрі, то це якби основа, яка часом, навіть якщо десь церкву може потрошечку там вліво, вправо, трошечки заносити, то якщо вона буде христоцентричною, то Ісус буде направляти свою наречену там туди чи інше. І друга річ, яку я. Мабуть, дуже сильно хотілося б це якось була така проповідь у Пастря Миколи, що церква з людським обличчям. Це так само мені дуже сильно асоціюється з тим, що Бог, от він був. Бог був собі там на небі, він дав закони для людей, для нас, старий заповіт. Ось, значить, так робіть, так робіть. Але що, врешті решт змінилося тоді, коли Бог став людиною, коли Ісус Христос пройшов на землю, і тоді відбулася найбільша така зміна. Да, він приніс себе в жертву, воскрес. І ось саме тоді він проявив, здавалося, будучи Богом, максимальну людяність. І вона тут і полягає. Це і в спілкуванні, і в підтримці, і в молитві десь можливо. Розставлення певних меж правильних, ну в багатьох таких речах. То мені здається, це дві такі речі, якої церква завжди має бути: це христоцентричною і з людським обличчям. Я б це так би виокремив би так. Да, я підтримую на всі 100% і додати навіть нічого. Єдине, так, якщо вже б ну, просто розфарбувати цю думку особисто для себе. Напевно, багато чого може змінюватись, як ти сказав, і часами церква десь відходила далеко від Христа, десь там трошки ближче наближалась, десь там був якийсь пік і починалось пробудження. Напевно, я б хотів, би, щоб в церкві, в моїй церкві, в Христовій церкві, от куди я да, там було місце для Христа, христоцентрична, це та церква, в якій був Христос. От мені сподобалось, так, да, чого ми. от Якщо взяти Першу Апостольську церкву, чого у них був такий успіх в цьому? Бо вони, по суті, були тими людьми, які конкретно знали Христа особисто, і їхні... Як правильно? їх доторк до Христа він був реальним. Тобто там нам інколи потрібно там зусилля прикласти. От тих просто Христос позвав, мені так здається, він їх навчив, він їм показав, і потім вони були готові на багато речей в своєму житті там, піти, там, проповідувати, десь постраждати за Христа. І сьогодні от я хотів би, щоб в церкві, в мені особисто, в моїй домашній церкві було місце для Христа, щоб у нас було це місце там, де ми можемо доторкнутися до нього. І він просто все виправить. Тобто він скаже, куди потрібно рухати завтра, а потім куди потрібно рухати ще через місяць. Оцей період такий, цей період інший. Я спілкувався з одним, з одним братом, і ми казали там про різні періоди. От був період, коли там Христос просто, ну я вірю так, да, в наших реаліях, в реаліях нашої країни, він просто обіймав нас і, і, і просто, знаєте, заспокоював. Бо Ну, це такий болючий момент для нашої країни. А потім починається інший момент. Він каже, там, давай зараз вставай до роби, там, давай тут бори за чистоту, там і ще щось. Тому христоцентрична церква, погоджується на всі 100%, в які шукають Христа. От я і згадується той анекдот, там, де хлопчика вигнали з церкви, він там з однієї лавки на іншу пересідав, потім його вигнали, він пішов, сів на сходинках. Там Ісус каже, не переживай, мене теж вигнали. Це і про одяг, і про дехто сів, і так далі. Тому хай Бог благословить всіх нас здорова церква Христа, напевно, якщо так перше питання підсумувати, це церква Христа. Точка. Тобто, напевно, вона стає нездоровою, коли mm, вона да. починає бути нашою церквою, правда? О. От Коли це моя вже церква, це вже не здорова церква Христа. <світ> <світ> ну і плюс, напевно, ти правильно класно сказав, що це церква Христа, а Христос, не знає, що Він вмів приймати всіх. І от таке, теж такий важливий аспект церкви це прийняття. Розумне, нормальне таке прийняття, круте прийняття людей, особливо в теперішні часи, От прийняття, не дивлячись ні на що. Погоджуюсь. Окей, рухаємося далі. Наступне питання складне. Не відключайтесь. Е -е -е -е. Якщо ми говоримо за членів церкви, просто люди ходять в церкву. Що може бути для них червоними пропорцями в церкві? На що потрібно звернути увагу і ну, на що потрібно звернути члену церкви увагу? Ну, от я ходжу до церкви. да. Е, чи є що для речі, мене? які от можуть сказати мені так, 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 щось? Ну, Red Flag флек. Для, да. Red для Flag. чого? Для того, щоб змінити, чи щоб щось змінювати? Про це ми поговоримо або ж або змінити, або змінювати. Бо я вірю, що можна змінювати. Не обов'язково обов змінити, можна змінювати те місце, в якому ти знаходишся. Але на що потрібно звернути увагу, там, де ти розумієш, що це, це не здорово. От, ну, я, ну, може... можливо, я почну а далі вже доповниш. Я думаю, що Red flag для будь-якої церкви це коли церква вона починає допускати гріх всередину себе. Тобто, коли, ну в якому плані це не означає, що люди, е, ну там, от хтось там брат мій там, згрішив, і там його, ну, умовно кажучи, ти там йому допомагаєш, щоб він там відновився там, чи ще щось. Ні, я не про це кажу, а про те, коли в цілому в церкві, мабуть, е, в цілому, як сказати, поощряється ось е, гріх. Тобто, і ти розумієш, що, наприклад, серед служителів це є там ще десь, і коли воно заходить в якийсь такий, наприклад, починаються якісь фінансові махінації, починаються десь там. Сексуальні, всякі такі Е, Мені здається, що це є певним редфлагом, і да, коли е, тобі треба задумати, чи, тіпа, чи все ок, зараз тут відбувається. Але з іншої сторони, важливо не плутати таку штуку, як е, зараз ми живемо в такому сучасному світі, е, світ. Е, Потрібітельства, як це споживачів споживачів. Споживання контенту просто. Да. І ось ми говоримо, да, є речі, які можуть бути критичні. Да, ось там, коли гріх або якась єрість прям пряма, йде, яка не відповідає Євангелію, а починається якась там діч. Тобто це одне питання. Але коли, наприклад, я щось роблю неправильно, і мені сказали, слухай, друже, тобі треба це змінити, і ти такий, ну все, це для мене ред тому що ви полізли там, на мою територію там, чи ще щось. І бувають такі речі, які. Я не скажу, що вони катастрофа. Ну, можливо, вони не дуже добре. Та, е, ми, наприклад, там десь не дуже добре піклуються про людей, не, немає якогось класного спілкування. Можливо, десь е, якусь річ можна зробити краще. І я думаю, що в першу чергу Бог, оце звертає нашу увагу і наш погляд на такі речі. В першу чергу, щоб ми прийшли і щось змінили, щоб, ми, щоб через нас прийшла якась зміна для того, щоб покращилась, так скажемо, якась та чи інша річ. Е, тому я б сказав, тут є Дві різні речі, щоб не стати таким перебирати, от, що мені це не подобається, я все, я пішов. Щоб було таке, що якщо я можу щось змінити, я буду до останнього, поки я можу щось змінювати. І тільки якщо я прям не можу нічого змінити, то тоді і все прям йде там в гріх, в якусь єрість, то тоді це прям ред flag для мене. Окей, дякую. Якщо я буду казати, мільйон. Просто, типа, красних флагів, і чим більше у тебе красних флагів, і якщо ти розумієш, що вони є, тим взагалі набагато краще. Трошки ну, мені жарко трошки. Їх мільярд, чесно, був мільйон. вони виросли, поки ти думав. Геометрична прогресія тут. І може їх більше. Ні, ну, це якщо, Я шучу, звісно, це я просто перебільшую, їх куча. Красних влав, за які, тобто, скажімо, межі, за які не треба переходити, їх дуже багато. Але я навіть не знаю, зараз я буду, мабуть, трошки перечисляти якісь основні, але от головне зрозуміти, головне, щоб тебе не обманув диявол, Головне, щоб ти зрозумів, що межі це не те. Те, де ти замкнешся, як в стінах якихось, і будеш там сидіти, типу, в несвободі. А межі навпаки, вони відмежують тебе від якоїсь нечистоти, злоби і чогось поганого для того, щоб ти був нарешті вільним. Бо от ви пам'ятаєте, да, як Павло він пише про свободу, да, що, ну от, що з нею якби, ну, справжня, справжня свобода це не та, яку кожен з нас собі уявляє. Це не все дозволеність. Да, так, типу, це не все дозволеність, бо там нас, ми самі себе там тобто, от. І тому дуже важливо розуміти ну, цей момент, що і коли я кажу межа це не значить, типу, моя ограниченість. Коли я кажу межа, це начебто кордон хороший, знаєш, це кордон країни. І коли ти не порушуєш в своїй країні, ти добре живеш. Ми це круто знаємо, да? а коли хтось його починає порушувати, то починаються жахливі речі. Тому е, це дуже важливо. Такі гарні кордони. Якщо немає у людини кордонів, тоді в неї ніколи не буде влади всередині над якимись речами. Бо там це, бо це хаос. Коли немає кордонів, хаос. Тільки коли є кордони у держави якоїсь і у людини, тоді можна щось всередині навести порядок. Порядок І тому які є основні, знаєш, мені згадалося, це от, в різних церквах по-різному, але у нас, коли водне хрещення, ми приймаємо. От, і у нас є такі сім обітниць, як це? Як це правильно там написано? Ну, умов сім, сім умов. Таких сім умов. Чесно, от ці сім умов для мене, якщо там здається про гріх, немає, там ну, це і так просто ясно. От для мене, і ти плюс це вже сказав про гріх. Але там є такі сім умов важливих, які точно база не для члена церкви, спасіння. А взагалі для християнина. Я завжди, коли е, когось ну, допуск до хрещення проходить, я завжди кажу: це умови, але це не умови для членства в нашій церкві. Це умови взагалі для християнина. І якщо згадувати, то одна з перших це. Е, а давайте згадаємо, ви не пам'ятаєте пастори мої людьми? Е, читати е, Слово е. Боже і молитися? Читати, дивись, читатися, тобто мати відносини з Богом. Червоний флаг зразу, якщо в тебе немає відносин з Богом, тоді питання: за чим ти ходиш в церкву? Просто щоб замолити гріхи. А чим ти відрізняєшся від звичайної людини, яка на Пасху приходить, чи ще на якісь праздники? Просто ти частіше це робиш. Ну і так само вона невіруюча людина. Через те, що в нашій країні всі називають себе віруючими такими не являються, розумієш, ми самі себе обманюємо. Розумієте, дуже дуже багато цього самообману. Тому перше красний флаг це відсутність відносин з Богом. Все. Якщо... І це, це мало того, відносин з Богом це взагалі ціль всього цього: знайти його, зрозуміти, навчитися чути, слухати, навчитися виконувати те, що ти почув. Бо слухати навчився, а виконувати не навчився. Кубу, кубу, кубу речей. Тому це перше. Друге, що там? Домашні церкви. Так, без поважних причин не пропускати здається. Недільне і, до... служіння і домашні, так, церкви. домашні церкви. Тобто без поважних. я завжди кажу: ну, ти знаєш, чесно, ми, там, ми ж не сидимо ну, з, з такими от біноклями і дивимося, і записуємо: Так, цей прийшов, а де, а де оцей? Все помітили. Такого немає якби, страшного чогось. Але це важливо, бо церква, от, Божа спілкування Бог спеціально для того, щоб ти не почувствовав себе якимось величайшим умом, от. Бог спеціально зробив так, щоб ти іменно в церкві поряд з братами і сестрами міг отримати відкриття. Не сам десь сидів, а в церкві. Де да, Ісус навіть не сам сидів. Ісус поряд з людьми ходив. Ісусу треба була церква, а тобі не треба, виходить, ти можеш обійтися без цього. От. Ти можеш собі пропустити, у тебе є поважні, важливі якісь причини, коли ти спілкуєшся з братами. В тебе А. Послужить тобі. Б. Послужиш ти, В. Дуже просто: там, де скільки збереться: двоє чи троє в моє ім'я. Там і я буду посеред них. Який третій? Ви пам'ятаєте? Бо я, я пам'ятаю, але не по, не по порядку. Ну, я також не пам'ятаю по черзі. Од, їх, одне, але... з, одне з. То так, і ще парочку згадаємо і все, бо там є важливий. І ми зараз затронемо такі опасні. От границі, ну нічого. Е, е, одне з, там написано не, сором, не соромитися Ісуса Христа. Да, проподівано. Я теж завжди кажу: друзі, у нас немає соромометру метру якогось, типу, я таки підношу до тебе, от, він зашкалювати починає, бо ти переживаєш, боїшся про Ісуса Христа. Сказати. Я... Але це важливий момент. Кожен із нас. Якщо зараз ми зупинимо час, паузу поставив, і ти задасиш собі питання. Чи ти готовий от, розказати, знаєте, кому найважче, напевно, найближчим? От, тим якимось друзям, або ти тільки на роботу от, пішов. Ну, знаєте, може, не потрібно зразу кричати там про це, але, але багато хто стидається. І питання: якщо ти стидаєшся, того, що ти. В церкві називаєш найважливішим. Коли ти в церкві стоїш, ти кажеш: Ісус найважливіший для мене. Я піду за тобою. І ти за співаєш. Твоїм я піду за тобою, ти, ти ридаєш. Ти приходиш в понеділок і, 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 тобі, і тебе питають, знаєте, як у Петра питають. Ти чого не п'єш? Ні, на Ка. Бо з Петра спитали, коли Ісуса вели: А ти може бачили тебе перед з ним? Ми, ми бачили, ти возле церкви ходив. Ти такий, ти що? Яка це? Оце штунди там, чи щось. Та як я не, я не знаю нікого, я взагалі, я хороший, я, так, я свой, я свой чоловік. То, то це зразу у справжнього християнина, у справжнього християнина, у нього завжди Ісус, завжди Бог, це цінність. Хто з нас ховає цінність? Ну, такого нема. Я сідаю, коли хтось купує iPhone новий, я сідаю щось, помічаю, що він його купив. Іменно, бо не через те, що я розглядаю телефони, а через те, що якби, там завдали, якби він десь там навідувад, десь там позвонили, чи позвонить хочеться навіть. Або просто, знаєш, ну ладно, це даже можливо не через те, що ти така людина хваслива, ну просто хочеться показати. Хороше ти завжди хочеш показати. Ти свої гарні сторони покажеш, а погані скриваєш. Це теж важливе питання. Які там ще? Я пам'ятаю тільки дві: я пам'ятаю про плітки. Пам'ятаєте, Є там така штука? Не брати участь в плітках проти служителів і церкви. Не брати участь в плітках. А я би, знаєте, я би взагалі розширив це питання. Взагалі не брати участь в плітках. Ну так, да, бо нам хорошо, щоб ми не займалися цим. Розумієте, церква, ми говоримо, що таке церква? До речі, ми про це не сказали. Найголовніше церква це не кирпичі, церква це не будівля. Церква це що? Люди? Коли у людей е, сплітки є, тобто вони поза, поза очима один про одного щось говорять, а в лице не говорять, це буде руйнувати відносини. Якщо руйнуються відносини в церкві між людьми, руйнується церква. А коли, коли кажуть: ми, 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 не брати участь в плітках проти служителів церкви в смислі? А як це? А вони ж можуть ошибатися, вони ж, а я бачу, а я бачу там пастор, він то сказав, а я, бачу... я кажу, та це не говорить тобі про те, що ти маєш мовчати всі ми люди. Да, просто підійди скажи. Зна... І... Підійди скажи, і знаєш? що? Дуже важливо, кому ти скажеш. Знаєте, що такі плітка? Це коли ти розказуєш тій людині, яка ніяк не може повлияти на ситуацію. І... От... А ти просто хочеш розказати, ти хочеш побачити, знаєш, що коли розкажу, такі глаза. Твоя цель плітки, ой, да, ну, пліткирського розпочив... от... друзі. Світло вимкнули, вімкнули. Все добре. Ми продовжуємо. І Славік розкаже нам про останній свій червоний прапорець, який є у нього, на що він звертає увагу, і що важливо, щоб в церкві було, щоб це була гарна, здорова церква Ісуса Христа сьогодні. Ну так, да, про плітки закінчили, і останнє, це тема дуже щепетільна. Можливо, через це вимкнуло світло. От, щоб зробити таку акцентовану паузу на цьому. Бо остання штука це вірність у десятинах та пожертвах. От. І ви знаєте, це дуже така тема тонка. Я, а я не дуже така людина, скажімо так, як це сказати... Ні, ну, Остро? — навпаки, от така, яка може там, знаєш, по чомусь тонкому ходити і воно не зламається. Тому я коротко просто скажу, що для мене, я завжди так поясню, що для мене е десятини пожертви, коли я Богу, не дивлячись, це гроші чи щось я віддаю, це для мене велике благословення. Це хоч щось невелике, що, чим я теж можу ділитися. Це щось, що мене спонукає. Знаєш, я для себе такі от, отримав відкриття, наприклад, що гроші взагалі гроші. Це одне з най, ну я не можу сказати найгірше, бо я, значить, лукавою, знаєш, бо вони мені теж кожному із нас не треба, але це дуже штука. Небезпечна і тяжка. Дуже небезпечна, і вона небезпечніша за не ну, за багато наркотиків. Вона небезпечніша, бо ну це дуже штука важка. І я хочу сказати, що вона захоплює людей легше за все. Гроші захоплюють людей легше, будь чого я не знаю ні одну епідемію, я не знаю ні один гріб, я не знаю ні одну залежність більш яка може захопити скоріше і просто людину, ніж гроші. І тому для мене, коли я підкоряюся Богові, віддаю частину грошей, я начебто підкоряю ці гроші. Коли у мене є 10%, які я буду давати, то, знаєш, мене це спонукає на те, щоб взагалі в мене був бюджет, були якісь відсотки там різні для інших речей. Коли я щось віддаю Богові, я начебто підкоряюся. Я кажу, Бог, це твоє. Це твоє. Це, знаєш, чи треба там Богові дати гроші? Ні, але. За ці гроші ми можемо е, мати гарні умови, можемо робити хороші справи добрі. А скільки всього робить церква? Тому, ви знаєте, я вдячний нашій церкві, що це така невеличка реклама вже нашої церкви, от, на правах реклами, що у нас прям дуже акуратно на цього ставляться. От, дуже. Для того, щоб людина не подумала, бо зараз ну, справедливо всі думають, що. Що кожен один одного хоче нагріти. І я дякую Богу, що є такі відкриття, що в нашій церкві саме так. От, тому ці такі речі, коли є в людини, то напевно вона такий повноцінний християнин. Ну і гріх це номер один, те, що ти сказав, це без, ну, безперечно. Ну, це моя думка. Е, так, ну Славік зійшов з боку християнин, якщо цього немає, то це таки можна сказати, ну як я зрозумів, червоний пропорець. Якщо мою особисту думку сказати, я. Ти казав, там тисячі, там мільйони. Е, да, насправді їх багато, але якщо це підвести під одну купу, напевно, я повернусь все-таки до відповіді ще й на перше питання. Е, найбільший червоний прапорець це коли в церкві стає все менше Христа і стає все більше чого, чого, чогось я. Мені подобалась фраза, я е, не знаю, як багато з наших слухачів чули її, бо в принципі там, я її чув. Е, Відносно давно, може, там 5 років, тому, 3 роки тому. Але мені подобається мудрість єпископа, яка є в нашій церкві, слава Богу, за це, коли він неодно, неодноразово, я думаю, ви точно пам'ятаєте, казав, що е, читайте Біблію, і тоді ви точно будете знати, що за кафедрою хтось говорить правду. І якщо я десь колись почну казати якусь неправду, якусь єрі, ще щось, то підійдіть мені це і скажіть. І того е, дійсно потрібно вивчати Боже Слово. Потрібно розуміти Христа. І в церкві має бути набагато більше Христа, ніж мого, мого, там, нашого. Да? Я, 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 я. Я навіть інколи чесно, от зараз кажу: я. Коли проповідую, я так намагаю, намагаюсь просто до підготовки там чи під час так думаю, Так, стоп, я перегнув палку з там прикладами про себе, десь чи ще щось. Бо насправді, дійсно, ми можемо інколи перегинати в цьому напрямку, і от тоді це такий серйозний червоний пропорець, бо от з цього все і починається. Я так думаю. Я сказав знову, я так думаю. От, тому... що ж, не, зря, не зря це остання іменно буква в нашому алфавіті, правда? Амен. Це, це українська маленька це мудрість, да? є таке. Є таке. Окей, ми поговорили з вами про червоні прапорці. Трошечки згодом ми поговоримо про те, як це все змінювати, бо дійсно круто було, коли ми на початку сказали, да, що не потрібно там йти. З церкви, там ми можемо мати вплив, да, ми можемо дійсно щось змінити. Але перед цим хотів би поставити таке питання, ще одне питання, і чув його від достатньої кількості людей, на жаль. Інколи чув його, в принципі, в християнському колі, інколи навіть чув його і від людей, які є в нашій церкві, тобто, щоб, ну, щоб бути щирим. Да? Питання таке: я відчуваю самотність в церкві. Чому і що з цим робити? Я відчуваю самотність в церкві. Ми говоримо, що церква це сім'я, де є місце для кожного, і це правда. Я, я дійсно в це вірю. Але інколи люди, якісь, які ходять в церкву, хтось да, з, може з тих, хто дивиться нас, вони зіштовхуються з тим, що вони відчувають самотність. Так, да. Да, це дуже така штука. Особливо, знаєш, ну, це я ще не відповідаю на питання, але особливо в ці часи я помітив, що. Чомусь я завжди не так думав з дитинства. Але коли починається якась, напевно, війна або важкі якісь моменти, мені здалося, там люди вони одразу об'єднуються. Вот. Але дуже зазвичай буває так, що навпаки. Люди дуже зосереджуються на тому, щоб вижити самому і на собі. Тому, напевно, це дійсно зараз актуальне питання. Вот. Що ви думаєте на рахунок цього? Ну, стосовно питання самотності, ну, я думаю, тут треба розмежувати деякі речі. Я розумію, що це є така проблематика, вона існує. І ми таким просто не знаю, інсайтом поділюсь, що ми зараз намагаємося як працювати над цими речами для того, щоб виходити з тіні і більше йти до людей. Тому що я погоджуюся те, що сказав Славік, що часом, от. Навіть зараз іде війна, є ось фронт, є ось там тил, наприклад, ми, да, от ми зараз не там же знаходимося. І якщо запитати нас, чи є в нас купа проблем, які ми переживаємо? Є. Якщо ми підемо е, в ті, хто на фронті, і запитаємо, чи б, у них також купа проблем. Ну, якби, але в них свої проблеми. І виходить така межа, типу, розривається двох якихось всесвітів, і ми, типу, тут намагаємося своє щось пофіксити, але ми забуваємо те, що є люди, які. Поза нашого всесвіту знаходяться. І таким чином, через те, що люди випадають, вони і травмуються, відчувають, що від них якби відмовились, і це треба фіксити. І я це кажу в першу чергу до себе особисто, тому що, ну, мені, мабуть, дещо соромно про це говорити, але я скажу так, є, тому що я буквально ну, ми знімаємо не тоді, коли виходить цей подкаст, ми знімаємо дещо раніше, але я ось тільки вчора я склав список. Тих людей, які служать, які зараз на передовій з нашої помісної церкви, для того, щоб е, я в молотовному листку це в мене окремі люди. Я написав їм, щоб запитати, за що молитися. І я додав окрему папку, собі створив, де в мене є ці люди, для того, щоб час від часу нагадувати собі, щоб їм писати. Бо тут ти часом зосереджуєшся на людях, які біля тебе, і щоб там тому послужить, тому послужить, тому а якісь частині ти от забуваєш, от тебе воно. Вилітає якось. І це соромно визнавати, але воно якби, якби є. І як служителю потрібно постійно десь моніторити себе, дивитися, щоб дійсно ти міг адекватно послужити. В той же час я б сказав, би, звернувся б до всіх інших служителів, да, не тільки там, до пастерів помісних церков, а до інших деяконів, пастерів районів і будь-кого. що... Нас, як пастирів, нас не вистачить на всіх людей, ми не можемо в голові тримати абсолютно все. І тому, якщо хтось є в твоїй домашці і хтось. Неважливо, навіть ми говоримо, можливо, хтось зараз е, захищає нашу країну, а можливо, хтось просто лежить в лікарні, можливо, хтось просто загубився. Е, Одна людина не може це прослідкувати. Але тому в нашій церкві є багато лідерів, багато домашніх груп для того, щоб допомогти один одному, для того, щоб можна було підтримати і не випустити з виду когось, щоб хтось не відчув себе самотнім, що його покинули в непростий час, коли він переживає якусь біду. І знову ж таки, я б якусь штуку відмежував би від того, що є люди, які переживають непростий час, і ми маємо йти до них для того, щоб комунікувати. А ще є частина людей, які. Нічого не роблять, і через те, що їм скучно, вони хочуть більше уваги від служителів. І виходить на себе, починають переманювати ну трошечки покривало на себе тягнути. І виходить з однієї сторони, ну є люди, яким дійсно це необхідно. А до інших, я б сказав би таку штуку, що для мене дуже сильно торкнулося відкриття, коли я читав в Гециманському саду, коли, коли вечеря була темна вечеря учнів Ісуса, і зібралися біля нього найближчі, і він з ними говорить і каже: Оце що ви всі мене зрадите? Вони кажуть, ні, тіпа, ми там хрест на пузі, ми будемо з тобою. І в один момент Ісус там каже такі слова, каже, ви всі мене покинете. Але я не залишусь один, тому що зі мною буде мій Отець Небесний. Буквально через пару годин. Да, через пару годин це все збулося. І, і да, якраз нікого не було і він був, і з ним поряд був Янгол, правильно? Да, да. І я просто до чого, що е, часом для того, щоб дійсно. У тебе з'явилася підтримка людська да? ну, то, що більше якісь коло твоє спілкування воно збільшилось. Ти потрібно просто брати відповідальність за щось в якомусь служінні, десь де ти можеш послужити. Бо тому що коли ти служиш комусь в цей же самий час воно і служить тобі особисто. І, наприклад, я скажу, що як пастер, я не відчуваю такої штуки, що я там самотній. По якій причині, тому що людей дуже багато довкола, і я маю служити багатьом людям довкола. Я маю будувати стосунки з друзями, з усім. І тому тут є багато таких певних підводних каменів, які е, десь ми маємо іти і ми маємо працювати над собою. Десь ми маємо навпаки просто брати відповідальність, десь маємо змінювати якісь свої підходи до якихось речей. Е, але можливо, у вас є якісь окремі думки, ви можете мене поправити це. Можливо, я десь помиляюся, то, будь ласка. Ну, У мене, якщо чесно, поки ти говорив, там був час подумати багато думок. Але хочеться прям все сказати. Чесно. Воно таке послідовне, так багато насправді є моментів, чому, так, через що і так далі. Ну, напевне, єдине, прям, що скажу, це центр всього. Ну, Так Біблія каже, да, щоб не бути самотнім, то треба бути дружелюбним. Вот, але. Інколи дуже важко, коли ти образився, вже коли тебе образили, будь далі дружелюбним до тих людей. І напевно знаєте від чого це залежить. щоб не бути самотнім, треба любити людей. От наскільки ти можеш любити людей і прийняти, а що таке любити? Це не знає любити це не значить хороших тільки. Не посмотрим, що навіть не віруючі да, можуть е добрі справи робити. дітям. І, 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 любити, і любити тих, хто їм робить е, добро. Тих, хто, це кожен вміє. Це не вчитися. А любити всіх, і от чим більше в тобі буде любові, е, любові до людей, ти побачиш. Ти коли ти, ти будеш наповнений любов'ю всередині себе до людей, яка зможе прийняти ну, всі ці ню, нюанси людини, і ти зможеш закривати очі, я не кажу, що ти знайдеш найкращих друзів. Ну, тебе точно будуть друзі. А в процесі, Бог, коли побачить твоє серце, побачить, що ти любиш людей, побачить, що ти намагаєшся любити людей важко. Це, треба пересилювати себе, це не емоції. Що ти маєш чекати, коли я полюблю людину? Це, це рішення. Любити, приймати людей. Бог побачить, що ти приймаєш людей. Він побачить, що вокруг тебе, знаєте, мені кажеться, як вокруг Ісуса. Да? От його були учні. Ну, на, ну, на кого він оставляв да? в, в, в всю церкву? Ну я вірю, що Бог їх побачить. І побачу і подумаю, Боже мій, возле нього тільки Петро, який там клянеться, що не придасть, вже через, через пару годин придає. Біля нього той, хто убігає, там, біля нього той, хто не вірить, там Фома. Дам йому хорошого друга нарешті. Я, я впевнений, що Бог побачить, що ти приймаєш навіть тих, просто хто є поряд, твою домашку. Спробуй прийняти. Спробуй такими, які вони є. Прийняти. Це не просто смирятися, прийняти це навіть щось хороше, добре зробити спробуй, і ти побачиш, не почнуть з'являтися друзі. Ти побачиш, що ну, таким чином, напевно, отак. Я колись в своєму житті, напевно, проходив якийсь умовно схожий період, і є у мене практичне усвідомлення того, що переживають ці люди. І є у мене практичне усвідомлення, як з цього виходити. Насправді, тому що я чув не одну таку аксіому, що. Маленька церква, типу Тересімейна церква. Знаєте? А типу, там, чим більша церква, тим там, ти будеш самотніший. Я таке чув. І ви знаєте, може, десь на, на базовому рівні це може бути схоже на правду, але я собі знайшов відповідь на питання, чому так відбувається. Тому що у тебе, у мене неправильне розуміння структури церкви. Взагалі, що таке церква. Я пам'ятаю нещодавно пастор пастир Полит, він вийшов, він сказав базу. Він каже, наше недільне зібрання це зібрання домашніх церков. Ми говорили про церкву Ісуса Христа, це церкви, які збирались по Да? Наше недільне зібрання це просто зібрання домашніх церков, де ми отримуємо свіжий хліб, де ми можемо поклонятися Богу, прославляти Бога, де ми можемо побачити одне одного і зав'язати відносини дружні, підкріпляти одне одного. Але по суті, колись давним-давно я дав собі відповідь на питання, що моя то церква. Це моя домашня церква. Коли я став пастирем района, у нас, свої, у нас є своя структура. Я не знаю, хто не церкву спасіння може нас не розуміти. Коли я взяв відповідальність за певне служіння, наді мною є багато пасторів. Але я зрозумів: почекай, оце. Моя відповідальність це церква. І я, по суті, є пастирем церкви. Не хтось, хто надо мною там однозначно, хто надо мною, це мої пастири. Але я точно так же тут маю відповідальність. Ті, хто є частиною цієї церкви, вони тут мають відповідальність. І коли я це зрозумів, коли я зрозумів, що, по суті, приходячи, чого більшість людей відчуває самотність? чого вони розчаровуються? Може, ви чули, я не знаю, колись ці речі. Там, зі мною пастор не поздоровався. пастор там пробігав, там, я не знаю, втомлений, вижитий після тої проповіді, там, десь, не знаю, голову опустив, болить голова, я не знаю, може, втомився, там, пастор не поздоровався, все, там, знаєш, не привітався, це біда. По суті, ти приходиш в неділю, у тебе справа, зліва, буде сидіти дві людини, які є твоя церква. Де двоє чи троє, там і я посеред них. Ви приходите в недільне зібрання. По суті, якщо ти опинишся в лікарні, от якщо ми візьмемо там. Більшу церкву, там, да? може, може, про це хтось не дізнається, але про це дізнається твоя домашня церква. Вони провідають тебе, вони е, будуть поруч, тому важливо відвідувати домашню церкву і бути частиною цієї домашньої церкви. Не тільки коли сталася біда у мене. Да, і я кажу, а де всі? Ну, як я не ходив на домашню церкву рік, то може всі як звикли, що мене нема на тій домашній церкві. А якщо я дійсно ходив кожен раз і тут раз мене нема, Ну, може, не набрали забули. Ну, Другий okay. раз нема, то вже подумають, а де, ну, а де там Андрій, де Славік, де Давід, треба набрати. От, І тому е для мене відповідь на це питання: да, я відчуваю самотність церкви, чому і що з цим робити. Вона е проста, я її відшукав сам. Чому я відчуваю? Тому що, напевно, я неправильно усвідомлюю церкву, бо навіть у нас на де двоє, чи троє, там я посеред них. Тобто, ми з вами, от в трьох, ми, ми тут церква. Ми тут можемо бути церквою, це може бути наша домашка. І якщо ми з вами вибудовуємо відносини, чого ми будемо самотні? От, і що мені робити, якщо я відчуваю самотність? Напевно, вибудовуються відносини на тому рівні, на якому я можу. Якщо ви прийдете в нашу церкву в неділю, вам будуть раді всі вас привітають на вході. Але можливо так станеться, що не вийде підійти до пастора поспілкуватися, не вийде там ще щось. Ну просто бо багато людей, просто бо не встигли, просто, бо ще якась причина. Але з боку будуть люди, які будуть посміхатись вам і будуть готові прийняти вас. Оце і є церква, в якій я особисто не буду самотнім. Просто в якій церкві я відчуваю себе самотнім? В яку церкву я уявляю собі, де я накрутив цю самотність? Я, я, от, я хочу тільки, напевно, последнє сказати: я, знаєш, для тих, наприклад, хто зараз відчуває дуже сильну самотність, от якщо ти дуже сильно відчуваєш самотність, і дійсно може бути таке, що. Ти відчуваєш самотність не через те. Ну, ти був максимально дружелюбний, ти максимально все робив дійсно, але люди цього не сприйняли, не побачили. І вони все одно могли обрасти. Я хочу сьогодні сказати те, що трошки ти казав Давид, про те, що не забувай, навіть буває таке, що люди відвернуться, навіть коли ти був добре до них. Це людина, ну людина це ми знаємо, хто це. От то я хочу тобі сказати Бог. Тебе не забуде і не, не Навіть Якщо ти самотній, не забувай, що Ісус Христос, коли був самотній, Він все зробив, що міг для учнів, але він все одно в моменті був самотній. Господь його тоді не залишив і був порізним Янгол, щоб прийти цей етап, коли йому було важко. Запам'ятайте теж. Не ображайся, не впусти в себе цю образу, просто звернись до Бога, і ти Бог буде поряд. Можливо, те той час, коли має Бог побути зараз з тобою поряд, просто без нікого. І у тебе обов'язково майбутнього буде багато друзів у Ісуса Христа. Ти, і я, ми є Також. А от, от ти знаєш, додам ще до, до твого, мав певні роздуми на цю тему. Чи дійсно все-таки буває ця самотність? Те, що ти сказав, от реально все-таки вона є у людини. І ти знаєш, я прийшов до того, що інколи сильні люди можуть проходити через це для того, щоб послужити далі цьому. От я, наприклад, знаю декількох людей зараз, з якими я просто можу бути поруч і мовчати. Я не можу дати відповіді їм на питання, але ти знаєш, як Іов, e так? Йому приходили друзі, вони йому такі речі казали, наче, наче притчі читали. Правильні речі казали? Але от він був там все рівно сам. Вони навіть не мовчали з ним підтримуючи. Вони його все рівно там закидували, та там, так, так, так. І чим це закінчилось, ми пам'ятаємо. Бог благословив Іова, а друзям треба було, щоб Іов за них помолився. Щоб у них також все було все було гуд. Тому можливо навіть ті випробування, які ти проходиш, вони просто можуть послужити і тобі, і комусь в майбутньому. Може, саме через, через те, що ти проходиш зараз, піднімається там твоє служіння, піднімається, росте в тобі любов до людей. І, можливо, усвідомивши, я не знаю, як це там відчувати самотність, усвідомивши, як там не потрібно робити, ти зможеш зробити так, як ти зможеш послужити комусь, хто буде відчувати те саме. Окей, будемо рухатись далі. Ще у нас є декілька питань, і наступне воно звучить так: служіння в церкві. Ми говоримо місяць, місяць моя церква. Ми багато говоримо церква, моя сім'я, да? служіння в церкві право чи обов'язок? Таке провокативне питання. Провокативні, це провокативні. Бліц опрос? Ні, ні, ні. Ну от по поясни, Жалко. Ну, якщо це. <рес> як я почну зараз задумуватися, розумієш? Ну давай ти бліц, а Давід. Я жартую, але я. Просто поки що не пояснюю, що я просто скажу, що я вважаю обов'язку. Особисто я. Не, ну, як людина просто, не як хтось там. Тобто, моя суб'єктивна, напевно, думка, це точно. То це не позиція тебе як пастора, це не Ні, позиція моя як пастора. Але, як... Але я... і як людини? пастер. Ми можемо це офіційно під тебе зав'язати. От прям можете написати піді мною таку от, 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 от. Служіння обов'язок. Служіння обовязок обовязок я б, мабуть, взяв би іншу сторону, але через те, що це провокативне питання. Дивіться, Та, я одразу кажу: ми можемо його змягчити у нашій відповіді. Тобто тут можна пояснити, що люди деякі приходять, люди деякі Да, Це не те сучасна зміна. Я, б, мабуть, сказав би, що це право, але знову ж таки, якщо ми подивимося з якого моменту, що це як право на спасіння. Він тебе немає обов'язку спастися Точно. і мати Ісуса Христа В цьому плані, так. якби і це твоє право. Ти хочеш робити чи не хочеш? Але якщо ти не будеш робити, ти не будеш, якщо ти не покажеш, ти не будеш спасений. Ти будеш в пеклі. Будеш це робити, будеш робити, покаєшся, ти будеш на небі. Все, якби це твоє право. А інакше не було би вибора. Да. Має бути право вибору. Да, можливо, то, можливо, то, що хочеш. Бог робить, залишає завжди право вибору. Бачите, як ми я... розкатали це питання. Все. Зачоркуйте. Ні, чого почекай. Тут дуже цікаво. Бо я, наприклад, взагалі, тепер після ваших думок спробую це об'єднати Ну, давай. Ну, ну, давай, проводь. зараз об'єднати? Ну да спробуй. Ну дивіться, ти дуже круто сказав насправді про право. Сто відсотків. Тобто людина має право, да? там, я маю право не приймати Хреста, я маю право ходити 10 років церкву і піти з нею. Ну, тобто, так, кожна людина, так. вона вільна. Да? І якщо говорити з, цього, з цієї точки зору, це право. Якщо говорити з точки зору, що візьмемо там за основу, що моє тіло Христове, да? ну, у, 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 в, тілі, в тілі кожен член він виконує як, якусь свою функцію. І в даному випадку, ну я так думаю, да, що ця частина тіла може перестати виконувати свою функцію. Але поки вона все-таки в тілі, ну це так закладено, це як наче її, ну, серце воно ж таке, не воно не не прокидається, я такий не прокидаю зранку, такі, і серце таке, а я сьогодні буду дихати, а не битися. Ну, наприклад. Я буду відпочивати, Тобто це функція закладена богом в, в моєму організмі, тобто, з точки зору до чого я з точки зору права вибору люди свободи вибору людини, то це право з точки зору здорового функціонування тіла Христового і твоєї запричасності до тіла Христового, тобто, якщо ти вийшов на рівень усвідомлення, що ти є частина тіла Ісуса Христа. Ти зараз відповідав як, як пастор для людей, які можуть нас дивитись, і типа, різні люди. Да? Тобто, Хтось там тільки почав ходити в церкву. Хтось ще... А ти відповідав, як людина, просто, яка пережила Бога, і так, ну, в см... ну, ну а як? Це... Я, часто не тіла Ісуса Христа, це мій обов'язок. Тобто, це виходить, що що ти Хочеш, можеш там пити воду, хочеш, можеш взагалі нічого не пити. Хочеш дихати, дихай. Хоч закрий носа, правильно? Не дихай, подивишся, що буде. Не ну, виходить? Так, сто відсотків. Прикольно. Ну я просто, якщо чесно, ну, да, я погоджуюсь з тобою повністю. Обов'язком я це вважаю. Звісно, що я ніколи в житті, будучи навіть пастором, я ніколи ні, нікому не ставлю там якісь там ультиматуми і так далі. Але я все одно це вважаю обов'язком, вот, особистому своєму житті. Я насправді так само для мене це. Тобто без цього розвитку нема. Ісус тільки про це й казав. У нас ж є навіть право От ну, ми підписуємо договір, там є права і обов'язки. Тобто у нас ж є навіть право порушити цей договір. Але угу. там умовно. Але буде якесь от, певний. От, наприклад, сім'я. да? Чи є у мене в моїй сім'ї обов'язки? Є. Якщо я їх не буду виконувати, тобто будуть певні там умовні наслідки. да? І, ну там. Не... Виходить, що я зараз лякаю, да що? Не знаю. Скажи. Ну тобто захопую себе. Ну, Я просто вірю, що служіння це обов'язок, як хрес який пережив зустріч з Богом, який вважає себе частиною я додам? Спасай мене, що я тебе спасу, тому що служіння це право, це так. Але давайте ми згадаємо історію, коли Ісус говорив, що придуть до мене одні. І я скажу: заходьте да, до мене, да, да, да. Тому, що ви, тому що ви мене там прийняли. Скажуть, коли прийняли, кажу, ну тоді, коли мене відвідали. Так само прийдуть інші, які так само знають Бога, які чули про нього, які придуть. я йому скажу, Бо гуляйте городами в пеклі горіть. Скажу, Чого? Кажу, а тому, що ви не зробили цього. А з другої сторони, от уяви, да, нам Христос сказав: дав заповіді, да? mm -hmm. позлюби Бога, полюби ближнього, Ідіть, проповідуйте Євангеліє. Тобто, якщо, якщо я християнин, да, якщо я сприймаю слово Христа, то от він мені сказав, що це таке. Ну, от, як я його сприймаю? Тобто, знову ж ми приходимо до е, виходить до наших відносин з Богом і до рівня сприйняття його слів. Я от знаєш, скажу останнє от, на цю тему іменно. От последнє, От чого я кажу, що це обов'язок? От, да, для мене, Бо м -м -м от кожного із нас є право, як ти кажеш, вибора, ти можеш піти в школу. Потім піти там, в університет, навчатися, навчитися вміти писати, читати, вот, говорити, навчитися, щось там знати, географію, трошки біологію. Це, ну, тобто, по, по факту, от що таке школа це обов'язок чи право? Да, Це значно, це, з стороны, от це що право. Що Це таке. Ну ти ж можеш Але Прогулюй. Собі, ну, да, тебе родителі там, понятно, будуть заставляти. Ти можеш прогуляти все, не вчитися, нічого не робить. І не умій навіть писати, наприклад, чи говорить, от що таке Я Для мене це те саме. От. Тому я вибираю служіння. да. Я б навіть знаєш, просто так сказав, бо мені здається, що тут можна просто інше слово підібрати. Служіння для християнина це навіть це не обов'язок. Я б навіть сказав би. Більше це навіть і не право. Я б сказав, би що для кожного християнина служіння це необхідність, це, це життя. Це якби без цього ти не зможеш функціонувати як християнин. Ти не зможеш змінюватися. Бог не зможе через тебе змінювати життя інших людей. Він не зможе через самі оці процеси змінювати твоє серце. І, виходить, в тобі зарити величезний потенціал, але ти не зможеш його відкрити, якщо ти не будеш служити Богу, не будеш служити людям і не будеш являти ось цьому світу світло. Останнє питання. І ми будемо завершувати наш подкаст перед місяцем. Моя церква, і це буде великим благословенням і вірю для багатьох в роздумах, в міркуваннях, в рішеннях. Як я можу вплинути на церкву? У нас прекрасна, велика, гарна церква. Як особисто я, як особисто той, хто дивиться наш подкаст, як він може вплинути? Що, що можна зробити? Ми з вами говорили про ред Ось мені здається, один з найкращих методів вплинути на церкву. Це от, якщо ти бачиш в церкві, що щось не так, іди і зміни це. Візьми на себе обов'язок, відповідальність, що якщо от мені не подобається, що в нас брудні туалети. Візьми і почни їх мити. І ти реально побачиш, наскільки зміниться церква від цього. Можливо, ти бачиш, що в твоїй домашці комусь не приділяють достатньо часу, він відчуває самотнім. І от візьми на себе відповідальність і з ним спілкуйся для того, щоб його ближче наблизити до Христа. Е, можливо, тобі не подобається, як там проектор висвітлюється, чи там як знімають на камеру, чи ще щось. Ну от. Вивчи це, подивись Ютуб, прийди і скажи, от я готую. Але, це". Ну, проектор нам все подобається, проєкторщики, тому слава Богу, <рес> за вас. Ви не подумайте, що. ми, ну... Ну, якби, Я думаю, що те, що ти бачиш, да, що можна да. змінити, і ти так. знаєш, яке змінити, ти йдеш і змінюєш. Ну, якби, І ти намагаєшся це якби, якось пофіксити, і від цього буде церква ставати краще. Ти знаєш, ти сказав, і я згадав, як я, е, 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 до мене підходять люди в молоді і кажуть, мені потрібне служіння, що ти можеш порадити? У нас в церкві є п'ять базових служінь. Тобто, стандарт, який ми всі знаємо. Да? Львів, деякон, молодовник, євангелист кого я не сказав. Адмін, адмінслужіння. Да. І, але люди приходять, ти їм це кажеш, медіа ще є, ну, воно кудись входить, да? в якусь з цих частин. Людина підходить до тебе і каже, порань мені служіння, і ти ну, сходу кажеш: ну от є-таке таке, таке, служіння. І людина стоїть, каже, ні, ну, я не знаю, у мене там нема, там нема, там нема, там нема там таланту дару, чи я не, не хочу цього. Я в якийсь момент почав таку штуку робити, я кажу, наші тоді були молодіжки, я кажу, постав оцінку від 1 до 10 молодіжців, тільки чесно. Кажу, ну, 8-9. Я кажу, ні, тепер чесно, хтось там каже, ну, 6. Знаєш, типу, бояться мене образити. Я тобі скручу чесно, він ще брехав. На 100%. Я... А Як якщо я в нього почалась дежати? Я знаю оцінку. І, коротше, я кажу, а чого 6? Ну, я питаю, чого 6? Ну, там, наприклад, от, я приходжу мені, там, я не знаю, давайте, наприклад, скажемо, я хотів би там, якісь пригощення, може, щоб були. Кажу, так все, твоє служіння. І, як правило, 90% людей, які казали низьку оцінку, потім казали, чому ця оцінка низька, вони потім йшли це служіння і там і залишались. Бо це їхня біль, ну, відповідно, вони це помічають. Я кажу, ти розумієш, що 90% людей взагалі може цього не помічать. Ну, тобто у них немає запиту, запиту на це першочергово, а коли ти це зробиш, це буде просто класним доповненням до служіння і буде служити додатково всім. Але для тебе це важливо. Все, давай йди роби. Да, я повністю погоджуюсь, Ну, ми так глянули на мене. Значить в тебе якась або опозиція, або я маю. Дивісь, ти маєш право зараз. І це це не твій обов'язок. Ти маєш право зараз поділити своєю думкою. Хорошо. Ну я вважаю це обов'язком своїм. <рес> Тобі ні. якийсь контракт з подкастами. Не давай необхідність все це буде. Да, не <рес> я, ні, я один одне скажу: що треба робити, щоб вплинути на церкву? Дивлячись, що ти хочеш, на що ти хочеш впилити, треба бути мудрим. Вот. Ну, до речі, ми, ну, ми про мудрі речі говоримо, то ми не, ні до чого не закликаємо. Це я так просто, таке невеличка ремарочка. Друге, це, я вважаю, треба говорити добрі речі, ні, говорити правду. І робити правду. Якщо говорити правду, що це значить? Це... Тобі щось, наприклад, ну по щось не підходить. Треба сказати тільки одна умова: Вічливо. коли ти говориш правду, вона не має бути сира правда, це, це чудова штука, правда, клад. Ну, я же не, коли когось запрошу до себе в гості, я не кидаю в нього чаю, так от, прям пакетик йому в ліцо. Будь ласка, ті, хто був у Славіка в гостях, підтвердіться Під, в коментарях. Підтвердіться в коментарях, хтось нам потрібен актив. Я не, я не беру кип'яток, я йому на голову виливаю, чи там, кажу, он чайник сам Знає, собі піде налий. Підстав руки, я налюю кип'яток, да. випиш. Хочеш чаю, піди, чи там чай налий, там, чишеш. я, коли до мене приходить хтось для того, щоб Ну, у нас було спілкування з ним. Мені треба приготувати щось. Я йому надаю там, сиру курицю. От взяв, просто відкрив кинув кусок сирої куриці. Я щось там пожарю, там наріжу, там туди-сюди, кожен, хто як уміє. Правду треба казати, які я прошу, друг, дорогий, навчися готувати чучу елементарно. Хоча б на сковородки пожар. Не треба там з нею блюдо велике робити. ну, Хоча б на сковородки пожар. Ти вже зробиш багато. Бо часто люди, коли кажуть правду, вони кажуть, начебто добре. І вони впевнені в тому, що вони правду сказали. Ну, вони так це сказали. Що хочеться навпаки зробити все. Ну, так, і інша людина хоче захищатися від цього. І захищатися. Виявляється конфлікт. Тому треба казати правду і зробити правду, те, що ви казали. Треба щось робити. Треба намагатися, е е е треба мріяти. От ви побачили що щось там не хоче. Ти розумієш, що на даний момент ти не можеш впливати на проповідь. На ну просто ти, ти сам би не зміг би так витискати. Ну, мрій почни з чогось, мрій про ці речі. Мрій, що ти так, що ти колись це буде. І живи оцею мрією. Скажи, я в своїй церкві хочу, щоб була гарна проповідь, Бог відкривай мені. Я хочу почати з маленького, я буду на домашки це говорити. Потім хочу трошки більше, я хочу там на зустрічі району. Трошки ще: мрій про це, мрій, про добре, роби добре, і все, от я вірю, що буде. Я пам'ятаю, мій перший диакон, я йому задав питання, він мені каже, я йому ще сказав, що мені щось не сподобалось на домашці. Це не були погані речі. Просто от мені щось не сподобалось. Він каже, Андрій. Будемо множати домашку, помножимо і на тебе. І каже, там все зміниш. Друзі, місяць моя церква. Хай Бог благословить всіх членів нашої церкви, всіх членів інших церков, щоб в цьому місяці ми мали роздуми над тим, як ми любимо нашу церкву, як ми любимо церкву Христову, як ми можемо бути корисними для церкви і для тіла Христового. І нехай Бог благословить, щоб наші церкви вони завжди слідували тільки за Ісусом Христом. І наш подкаст майже завершився, але як я обіцяв на початку, ми скажемо, хто ж виграв у нас той шопер, який ми розігрували. І під ваші бурхливі авації, вподобайки і дзвіночки, <світ> переможцем стала Єлизавета Стасюк. <світ> ми обов'язково зв'яжемося з нею. Вона написала коментар, що хотіла би побачити подкаст на тему вічності. Це дійсно така, ну прям глибока тема. Я думаю, що ми запишемо його років через, ну, не років, через півроку десь. Ну, бо треба нам трошки. Е... Ти хочеш туди зганяти назад? <реш> ні, в якомусь да, ні, між... ну, слухай, треба підготуватися ну, Це, це тема, треба підготуватися. Ну, просто це все тема глиб, глибока. Дуже і знаєте, ну і питання хотілося б, і хотілося б відповіді підготувати. Ну дійсно з таким розумінням, взагалі, що, що люди навіть хочуть почути. Тому, друзі, не соромтесь, пишіть нам під цим е, подкастом, що вам сподобалось. Пишіть обов'язково, що вам сподобалось. Напишіть теми, які ви хотіли піднімати. Напишіть, що можливо потрібно змінити, що потрібно додати. І ми завжди будемо раді побачити вас знову, і це вже буде за місяць. Тому всім благословінь і до нових зустрічей.